добровільна і на вибір вакцинація продовжується. Першу дозу антидоту отримало 8,5% населення республіки. Інспекція триває. Президент відвідав Рибницький район. Бендери – центр перетворення. Як зміниться місто? Чи легко легкій промисловості професійне свято у неділю? Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко, вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вадим Красносельський продовжує інспектувати міста та райони республіки. В центрі уваги – парки, спортивні об'єкти та сільгоспогіддя. Сьогодні глава держави побував у Дубосарах, відвідав медустанови та дитячі садки, які ремонтуються коштом фонду капітальних вкладень. Також побував у парку енергетиків. Напередодні стан справ перевіряв у Рибниці. Центр Рибниці змінюється. Замість старої бетонки – нова плитка. Планують побудувати два фонтани і відновити гранітні плити біля пам'ятника Леніну. Місце тяжіння для усіх рибничан – фонтан у Центральному парку. Його капітально відремонтували. Побудували і новий, сухий. Крім того, довели до ладу прилеглу територію. Усі доріжки тепер з тротуарної плитки. Роботи ще тривають. Цю доріжку ви міняєте? Ні, ось тільки ці. А далі поки не можемо, не вистачає фінансування. Добре, питань немає, але вона сама напрошується, що їй треба робити. Цю зробили з шерифа до фонтану, а в цьому році закінчимо замощення плиткою. Працюють будівельники в міському басейні. На ремонт тут витратять 2 мільйони рублів. Зараз відновлюють чашу. Наступного року відремонтують роздягальні, душові та інші приміщення. Триває реконструкція і в спорткомплексі «Ювілейний». Цього року замінять вікна. Будуть тут і нові тренажери. Це доручення глави держави. Ми розкрили покрівлю, вона протікала. Довелося її повністю демонтувати. Далі покриємо ось таким безпечним матеріалом. У Рибниці може з'явитися і житловий будинок за президентською програмою «Доступне житло». Його, можливо, перероблять з колишнього будівельного училища. Будівля зараз пустує. Президент доручив розглянути такий варіант. Відвідав президент і аграрні підприємства Рибницького району. Це фірма «Строєнці». Тут займаються рослинництвом та тваринництвом. Молочне господарство – важлива складова бізнесу. Держава у цьому надає підтримку. У минулому році купили близько сотні голів племінних нетелей з Угорщини. Укладено договір на придбання 6,66. Господарство агрофірми поступово розширюється. Є й нове обладнання. Ми закладаємо близько 5 тонн силосу, 1,5 сінажу, 1000 тонн зернових. Але все залежить від врожаю. А це вже Михайлівка Агро. Працює з 2007 року. Тут вирощують озиму пшеницю, соняшник, кукурудзу, в менших обсягах рапс. Освоюють новий напрямок – коріандр. Хочуть його експортувати. Фірма відновлює систему поливу – 700 гектарів з водою. Для цього працюють 6 насосів. Вони можуть забезпечити поливом 1500 гектарів землі. У господарства є все для розвитку. Ґрунтові дороги. Вони є в містах і селах. Багато в поганому стані і без уваги. Чому? Розбиралися у Верховній Раді. А ще обговорювали, у скільки обходиться квадратний метр дорожнього ремонту і як поліпшити якість робіт. Ґрунтові дороги. У селах їх найбільше. Це майже всі другорядні вулиці. Є ґрунтовки в містах. В основному це приватний сектор. Під час дощів ні пройти, ні проїхати. Люди скаржаться. Щоб якось згладити вибоїни і ями, зазвичай раз на рік ґрунтовки підсипають гравієм. Про асфальт там мріють десятиліттями. Ясна річ, що більш гостро стоїть питання у сільській місцевості, але, як виявилося, у місті Тирасполі їх теж не менше. І люди пишуть нам щодня звернення, не можуть виходити, виїжджати, особливо, коли йдуть такі рясні дощі. У нас таких доріг 35 кілометрів. І сума, яка нам потрібна, аби довести їх до більш-менш належного стану, це понад 8 мільйонів рублів. Останнім часом ґрунтовки зовсім залишилися без уваги. Частина грошей з дорожнього фонду пішла на боротьбу з пандемією. Скорочувати витрати на дорожні ремонти більше не можна, вважають у Верховній Раді. Щоб грошей вистачало, в тому числі і на будівництво нових доріг, там, де був ґрунт.
В подальшому, швидше за все, треба не скорочувати дорожній фонд, а збільшувати фінансування. Цю позицію Верховна Рада озвучувала ще з 2017-2018 років, коли йшли обговорення концепції бюджетно-податкової політики. І депутати Верховної Ради пропонували закласти як параметри зростання дорожнього фонду щорічно на 10% в абсолютних величинах. Ще момент – ціни на ремонти. На думку спікера, як формують вартість витрат на квадратний метр, повинна контролювати Рахункова палата, а спеціальна комісія – перевіряти обсяги і якість після завершення робіт. Боротьба з COVID-19 триває. Рівень захворюваності стабільний. Щодня близько 20 виявлених з короною. В республіці продовжується і щеплення. Убезпечити себе може кожен бажаючий. На вибір – три вакцини – AstraZeneca, Pfizer, Sputnik V. Першою дозою щеплено вже 8,5% населення. Вакцинація йде повним ходом. Кабінети щеплення відкриті у всіх містах і районах. Обидва околи вже отримали понад 20 тисяч придністровців. Ті люди, які у нас прищеплюються, отримують сертифікат зі штрих-кодом, який дійсний всюди. Це що стосовно AstraZeneca і Pfizer-а. Щодо супутника ВІ, у Молдові однозначно його визнають. Все буде залежати від політичного вектора тієї чи іншої держави. Перше щеплення AstraZeneca зробило 4230 придністровців, друге – 853. Записатися може кожен у поліклініках за місцем проживання. Pfizer-ом щеплюють поки тільки медиків. Наступним траншем будуть імунізувати працівників міністерств і відомств, які стикаються з коронавірусом в робочому процесі. Зараз обидві дози отримали 944 людини. Втричі більше очікують на другий укол. Російський супутник ВІ обрали найбільше придністровців. Першим компонентом щеплено понад 30 тисяч чоловік, другим – понад 19 тисяч. Зараз імунізують співробітників міністерств і відомств, які активно контактують з населенням. Своє так вакцинації каже і президент Вадим Красносельський. Я, звичайно, за вакцинацію, але поки я не вакцинувався, бо просто перехворів у березні місяці. Ця третя хвиля і мене захопила, і всю мою родину. Тому є антитіла, і коли антитіл буде менше, я однозначно буду вакцинуватися. Це моя позиція. Тому і всім раджу також. У людей є право вибору зробити щеплення і право вибору вакцини. Влаштовує – зробіть, ніякого тиску, і все безкоштовно. Нагадаємо, вакцинація у нас винятково добровільна. Лікувальне містечко – початок перезавантаження. В РКЛ з'являться нові сквери, більше лавок і ліхтарів. А ще в планах будівництво з нуля шестиповерхового корпусу. Подробиці далі. Нові сквери для РКЛ – це доручення президента. Навколо лікувального містечка має бути більше лавок і світильників. Пацієнти скаржилися, вечорами тут темно і ніде присісти. Скоро все зміниться. Роботи почалися із заміни старих комунікацій. Пропрацювали вони понад 40 років. 600 метрів проржавілих труб вже замінено. Роботи почалися в другій декаді травня. У зв'язку з відкриттям паркових зон вирішили поміняти всі комунікації, щоб не було поривів. Комунікації дуже старі і в поганому стані. Вже через тиждень будуть закінчені всі роботи із заміни комунікацій і почнуться роботи з озеленення. А це сквер перед корпусом терапії. Незабаром тут з'являться промені тротуарних доріжок. Ефект було-стало поки тільки в графіці. Зараз тут працюють тепломережі і дорожники. Асфальтують проїзд від фізіотерапевтичного корпусу до приймального відділення – близько 300 метрів. А тротуари замостять кольоровою плиткою. Пізніше встановлять 40 лавок. Майже біля кожної з'явиться ліхтар. Повністю лікарняні сквери перетворять до серпня. Це етапи генерального плану розвитку РКЛ. Почнуть з будівництва нового харчоблоку і знесення аварійних старожилів. На їх місці з'являться парк і парковка. У планах також новий шестиповерховий корпус. У ньому розмістять психоневрологічне відділення, відділення місцевої терапії, а також хірургічне та реанімаційне відділення. Будівлі з'єднають галереями.
Гаряче літо 2021. У Бандерах, незалежно від примх клімату, усі сили комунальної організації кинули на масштабне оновлення центру міста. Підрядники знімають старе покриття тротуарів біля Палацу культури, паралельно працюють водоканал і електромережі. Площа біля Преображенського собору також зазнає ремонту. Всіма улюблене місце для прогулянок. Тут виросло не одне покоління бандерчан. З недавнього часу біля пам'ятника Павлу Ткаченку вже не прогулятися з малюками. Місцеві жителі не в образі, адже скоро це місце буде не впізнати. Кажуть, згодні потерпіти незручності заради сучасного місця відпочинку. Я думаю, все буде дуже якісно, красиво зроблено. Я думаю, все буде якісно і красиво зроблено. В результаті всі містяни будуть задоволені. Головне, щоб посадили побільше дерев, щоб затінок був. Звісно, буде удобніше. Звичайно, буде зручніше, буде красиво. Центр міста порядковують. Нам краще буде красоту, ніж удобство. Нам краще, хай буде краса, ніж зручність зараз. Потерпимо. Прекрасно. Бендери будуть красивими. Реконструкцію центральної вулиці Бандер повністю планують завершити до Дня міста. Ось так згодом буде виглядати улюблений сквер бандерчан. Новий фонтан, навколо нього зона відпочинку. Новинка для міста – сухий фонтан плюс естрадний майданчик під вкритим небом. Коли закінчиться будівництво, висадять молоді дерева, частина саджанців з розлогою кроною для тіні, частина плакучої форми. Стару плитку біля Палацу культури демонтували, буде кольорове сучасне покриття. Водоканал прокладе по вулиці Леніна 2,5 кілометри нового водогону, значить і аварій стане менше. Потім до роботи підключаться енергетики. Старі лінії електропередач замінять на кабельні, їх прокладуть під землею. Встановлять сучасні опори освітлення і ліхтарі. Потім візьмуться за дорожнє покриття. Так що це літо для комунальних служб міста буде буквально жарким. До Дня Республіки планують завершити ділянку від вулиці Леніна до перехрестя Суворова. Дубосарська швейна фабрика «Інтерцентр Люкс». У пошивному цеху і в свято кипить робота. Тут шиють колекцію модного одягу для російської торгової мережі «Снігова королева». В течение года было выпущено более 70 тысяч изделий. Протягом року випустили понад 70 тисяч виробів. 80% продукції – це продукція власного виробництва під брендом «Мадзаріні». Зараз починаємо працювати з італійською фірмою «Blue Line». Будемо шити вироби на трикотажній підкладці. Ми в минулому році спробували, вийшло і будемо продовжувати працювати. Для нас все нове. Нове обладнання, нові технології. Для нас це цікаво, це розвиток. Дубосарська фабрика шиє модний верхній одяг для всієї родини вже більше 50 років. За радянських часів випускали близько мільйону виробів для всіх союзних республік. Зараз чоловічі і жіночі пальта і куртки носять у всіх країнах світу. Щомісяця в експериментальних лабораторіях розробляється понад 100 нових моделей. Ми тут розробляємо моделі. Ми тут розробляємо моделі, вони йдуть в продаж і потім ми готуємо для запуску у виробництво. Ми хочемо радувати людей, щоб люди навколо нас були гарні, щоб їм було в нашому одязі комфортно, зручно, приємно. Тетяна Герман на фабриці більше 30 років, починала швачкою, тепер головний конструктор. За відданість підприємству і професіоналізм сьогодні отримала медаль за доблесну працю. Мені подобається творити. Мені подобається творити. Ми раніше працювали більше на давальницькій сировині із готовими моделями, а зараз створюємо багато власних. Це дуже відповідально, тому що помилки дуже дорого обходяться. Робота навіть вночі сниться, але я все одно її люблю. Спасибі, що оцінили мою працю. Буду намагатися ще краще працювати. Почесними грамотами та листами подяки на честь професійного свята сьогодні відзначили кращих виробничників. Десятки швейників отримали почесні звання «Кращий за професією» і «Майстер золоті руки». День Росії широко відзначатимуть Бендери. У суботу, 12 червня, на майданчику перед музеєм. Під відкритим небом виступить муніципальний оркестр. Джаз, патріотичні марші. Мелодії з популярних кінофільмів звучатимуть в центрі міста. У неділю в Олександро-Невському парку пройде фестиваль духової музики. Почнеться він з параду шикування оркестрів, свято з прапорами, національним колоритом. Ось такі кольорові картузи з паперу видаватимуть на пам'ять. Ми вирішили зробити такі сувеніри, долоньки у кольорах триколору. Ми будемо вручати усім відвідувачам фестивалю. Ще ми підготували російську атрибутику – матрьошки, значки з символікою Росії.
На відкритій сцені 4 оркестри. В репертуарі старовинні вальси, народні твори, джаз, рок-композиції, навіть мексиканські мотиви і ритми Абба. І, звичайно ж, військові марші. На честь російської доблесті і слави буде гучна битва оркестрів. Ще одне захватуюче зрелище. Ще одне захоплююче видовище – виступ кіноклубу «Динамо Тріумф». За традицією, територія парку Невського буде розбита на локації – спортивні, ігрові розважальні. На глядачів чекають богатирські забави, силові змагання, ефективний майстер-клас шаблями від наших козаків. Є нова локація для дітей – це розвага з такими м'якими молотами. Ми її підгледіли і вирішили втілити в життя, щоб діти змогли відчувати себе справжніми богатирями. Крім цього, на сцені буде грандіозний концерт. Російські матрьошки, самовари, Маша і ведмідь. Поки ці декорації готують до свята, але вже в неділю вони прикрасять парк Невського. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о 17-й годині на Першому Придністровському.